Всім привіт, продовжуємо грати Stalker 2. І дивіться, я вже вилазив на ту вишку, а там була касцена з Ріхтером, яку ви могли бачити ще раніше в трейлері. Там нічого такого нового, єдине, що як далі піти по вишці, там по завданню, там нас тайничок, і в тайничку там флешка, як того дядя звати. Флешка Нестора, о, Нестора. І ось такий дробовичок із магазинчиком, прикольний, крутий. Потім я взяв побічне завдання порозносити горілку якусь там по тайничках порозкидувати. Зараз йду, до речі, виконувати. А потім, а може і паралельно і до Нестора, Нестора пошукаємо. Бо там щось є таке. Тут щось може бути корисне в цих. У мене патрончиків так мало. А, не є. Так я не зрозумів, 350 метрів. Далеко. Що там таке рішить? Що там? А, тушка. Блін. Нічого собі їх тут. Забавно так підлітають. Ух, вас тут багато. Та гляньте, скільки їх там. Це ще я більшість. Яке укриття? Це тушкани. Десь один тушканчик може остався. Але пулі тут улітають. О. Та ви офігели. Прикривайте, звалюю. Ха-ха.
Гавриль, чому на мене? Щось за звук тут якась аномалька. А де ще тут один був? Чи він тут один був? Букет. До речі, він може цілий, то я його заберу. Зараз я навряд. Ні, можна. Ще там якоїсь замочив. Завтра чекаю на заводі з результатами. Я не зрозумів. А в мене ж було дві точки обшукати. Це мені пляшку горілки туди занести. Вийшов з дурів, це якесь таке завдання. Тут лазити можна багато ще й заблудитися. Десь ничка є. Це щось дуже круте. Чи в мене все-таки мій конвой кращий? 43. Турист. Так, в туриста чомусь всі показники гірші. Чи кращі? Фізичний захист. Я не розумію, а в чому його фішечка. Жовті русі. О, ще й тут ничка. А, я тут вже був. Ось це мусорка. Така, як має бути. Ну, всю свалку обшукати, це щось нереальне, мабуть. Занадто багато всякого. В кожній машинці може щось бути.
Так. Не кажи, що я сюди заскочив за аптечкою. Це все, що тут є? О. О-о-о-о. Бачу, вони можуть ходити. Вай. А він втікає. Нема тут ще нічого. Сюди днем прийти. Тут ще може багато ничок бути. Якби якийсь артефакт був, що знімає радіацію. Хімзахист. Це таке щось. Нічого надзвичайного немає. Мабуть, в архіаномаліях можна знайти щось дороге. Собака зажарилась. Не понял. А вниз десь тут якийсь тунель є. Мабуть. О, да, є. Бляха, нічого собі. Казав, не чіпати звідси. Типу, нічого не красти. А де моя грівка? Круто. Пляшку. Типу, я вже підійшов до... Тут кругом десь щось може валятися. Цікаве. Росток.
Перший раз мене так зафрізило. Ух, перший раз. А де звук? Невидимо. О. Дяді, щось скажете? Здоров був. Раз уже зустрілися, може треба щось? А, типу, я продам щось. А нічого не хочу купляти. Скільки артефакта дасте? 1000! Дядя, ти що, взагалі офігел? Щасти! Пішли в задницю. Оу. Нічого собі. Цікаво. А як це так? Типу, не зійшов дядя. Це я вдів комбінезон туриста. І він виявляється потужний. М'ясо. Огірки. Там щось ворушилось. Я то тут був, але... Як тут сказати, з іншої сторони теж можна... А, то труп. А що він там робить? Я тут ще кровососа ні одного не... А, ну бачив, але в підземеллях. А так на поверхні не бігають. Де це він був, що я по йому стріляв? Ось, до. Блін, не доскоч. Стрибати не хоче взагалі. Усім бути на поготові. Да. Ой. Блин. На грани. Сопі всі тут бігають. Непонятно я.
Я хотів просто подивитися на дядю, який десь тут або. Де він? Ох. Може тут хтось? Ні, нічого такого. Йдемте на терикон, бо тут темно, нічого не видно. А, тут до нас ничка ще десь близенько. Настрелявся. Де він дівся? Так, а чому тут дошки? Ого-го-го. Зразу. Та ви що? Крашення горі. А синя це ті, що я покращував? А букет я виклав, той, що в мене там, мій букет, якийсь букет. Це така звичайна ничка. Велика вірогідність того, що я таких багато пропустив. Хоча от моя основна мета – це дослідження світу гри. Задовбали. А чому тут так? Чого тут я нічого не бачу? Я ж не думаю, що тут пусто. Ну, хоч пулька. А, не ту кнопку нажимаю. Знову. Привичка. А ти що, ці гранати? Це хороші гранати. О, то вже день починається. Миші літючі. А я не зрозумів. Так, покласти рудоскопи на вежі веб. Фіни. Що? Типу я туди мав щось покласти, а я забрав звідси? Типу ж в мене десь завдання тут було. Хм.
Ай-яй. Знову. Так, треба піти попродавати. А ще, здається, забрав добро з нички. Сталкере, у мене недорого. Хаба... Так, зброї в його, як завжди, новенької я не бачу. За скільки можна продати? Всього 19. Да не пішов би ти в мохнату дупу. Хабарч. Так, таке продамо. Ого, непогано. Непогано. А, то цьому можна продати куди краще. О, радіозахист. Блін, це бомбезний цей артефакт. Виходить, ми його додамо. І можна буде інший артик кидати. Це макс, тут виглядає. Чітко, круто. Дивіться, ціни непогані. Тут можна на зброї розжитись. Приціл, фора. У мене нема такої зброї. Повертайся з хабар. Yes, yes, man. Так. А, це звичайний глушничок. Знову у мене з ФПСом якась біда. ФПС-іч у мене просядає, але він уже не до 15 там, 10 кадрів, 26. Ну, типу, як-не-як, це вже трішки краще. Так, думаю. Нестора загубитись, так не... Дракону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перетерти не зможе. Зараз подивлюсь, куди нам іти. О, тут десь тайник узявся. Все-таки от одного тайника я так і не розгадав секрету. Так, нам вверх треба, пише. Ще вверх. Там стоїть.
О. Це драбина на самий верх. О, нема драбини. Назад. А, блін. Ай. До речі, має вийти протягом тижня DLC 15 ще вверх. А я вже бачу, де він. Ще й на шнурочку вісить. Як його так зняти? Так не підходить. Нормальна радіація. Що? А, це мене питають, чи я ЧАЕС бачу. Ой, блін, майже би впав. Оу, це круто. Люблю таке. Так. Ла-ла-ла-ла, що встановлюється? Гвинт, головина. Коротше, набагато що. Грошей в мене дуже мало. До речі, а в цього щось продається? Хабат? Якісь рецілики, нічого нема. А не, є щось, але... Пляємо на дробовичка. Повертайся. В його лежать детектори там на столі. А я бігаю з якоїсь... Ще не один. Вже крутій. Триста метрів. Зараз би в лазню. В баню. В лазню, баню. Що з ФПСом? Як я запис відео роблю, я не знаю. Без запису відео можу більше години бігати, і все прекрасно. До речі, треба почастіше бігати з тим детектором. Що за звуки? Можна знайти щось хороше.
що вже там? Хто ще на нас біжить? Блін, перший... Перший кровосіс. Перший чи їх? Їх два. Їх два і... Якщо я заведу їх... Ох, тут радіація. Ні, сюди вести я їх не буду. В аномалію. Офігевші, по два штуки бігать. Бісові створіння. Що? Сюди бояться йти, да? Бо їм тут начистять дупачі. Блін, що з цим дебільним ФПСом? Що тут з цією графікою зробити? Що не зроби? Дивіться, зараз таке зроблю, ну графіку просто нуліну. Ну не можна записувати відео. Я можу грати без запису. Так, дивимось. Ох, тепер графіка красива. І візьми, пойми, де тепер кровосіся. Ого. Завалив. Як вам графіка? Я думаю, вже в нуль не сяде, а чим все одно сяде. А кровососа було два. Красива графіка. Блін. Лезо. Дивіться прикол. Я поставив високу графіку. ФПС той самий. Якщо попрацювати на оптимізацію в цій грі, я думаю, можна так графіку витягнути. І при тому ФПС буде хороший. Оу. Це хто в нас? Блін, ждемо, щоб можна було їхні частини різати. Бляха, аномалі мод як вийде на сталкера. Ну, звісно, пройти сюжетку, все оце тут. А потім аномалі. Сюжетку разів три пройти, щоб всі кінцівки отримати. От хто мої схованки чистив, сука. Ти що, дядя? Б...
Блін, я останню нечайно забрав. Ще й собаки. Де вони? Вони невидимі чи що? Це просто звук. Блін, я не виконав завдання. Може автомат цілий? Ні. Ну блін, панас смірняга. Мабуть, це трошки неправильно, що завдання пройшлось саме ось таким методом. Але що я зроблю? Я ж думав, чи може загрузити назад все-таки. Приціл там прикольний був. Дивіться, я тут перепроходжу завдання, тут нова якась фігня цікава. Перше, звук страшний, по-друге, болти не летять. Гляньте, це щось круто виглядає. І дуже страшні звуки. Прямо аж мурашки. А, радіація, гляньте, яка. Ух ти, що? Ну, блін. Дуже багато нового. Це так страшненько. Якісь радіоактивні марки. Завдання по-новому. Не будемо красти, а просто візьмемо. Так. Ставив графіку на низьку. ФПСик. Тоже, щоб точно. Прям напрошується, що там щось лежить нормально. Іш. А тоді десь було дві гранати. Блаженство, щось звідси не взяти. Блін, приціл. Може колись можна буде сюди вернутися. Побачимо, зараз дадуть мені якусь копійку грошей, то тоді знаєте. Вигодні грати як поганий сталкер. Тільки я місцем цим ішов, але все тут по-інше.
Я думаю, з модами зроблять, що можна буде їздити. У нас дуже ж все-таки багато тут доріг є. Хоча, наприклад, мала зона, там моста немає, він розвалений. Так, я не туди пішов. Я заблудив. Це у нас тут село, зразу біля Терикона, я не знав навіть. До цього пулемета треба, ну стільки пульок. Де по нас? Гей, сталкере, а що ти тут робиш? Міша та Гріша попросили тобі горілку по схронах розкидати. Як захист від радіації. От звідки. Я ж їм гроші на антирад відправляв, а не на бухло. А що, горілка не лікує від опромінення? Лікує, якщо її пити. А я вже місяць ні краплі до рота не беру. Я ж через цю горілку далі смітника нічого в житті не бачив. Як з дигерством зав'язав, хотів усю зону обійти. І зараз цього хочу, щоб справжнім сталкером бути, розумієш? Зірвуся, так і лишуся посеред сміття бухати. Чи з пару ковтків не зірвуся? Слухай, а антираду в тебе не знайдеться? Знайдеться. Тримай. От, дякую. Лови винагороду. Краще б я одразу тобі заплатив, а не цим довбням. От із мене. Сьогодні ж йду. До дуги махну. А може навіть і в Прип'ять. Хай Міша з Грішею собі іншого почерківця шукають. Бувай здоровий. Зараз докурю і почапаю. Знов? Собаки невидимки. До речі, дивіться. Геркулес знайшов біля лікаря. Більшість, ну дивіться, плюс 20 до збільшення максимальної ваги. Прикольна тема. Так, ще щось зараз тут продати, поміняти. Тара-па-па-пам. Зброї багато, але... Патрончики до дробовичка трішки. До цього взагалі багато пульок. Вибір. Хап,
Продамо ще це. Повертайся з хабарч. Давайте я його завдання візьму. Є для мене робота? Ні. Мені не потрібен ще один втрачений вантаж. Зі старим би ще розібратися. Я міг би пошукати твій вантаж. Гонзо, це мій кур'єр. Востаннє виходив на зв'язок біля місця доставки. У кодлівців там хата. Я покажу на твоїй мапі. Запитай, чи не бачили ви на чогось підозрілого? Я реально не хочу виправдовуватися перед Шахом, їхнім ватажком. Людина без клепки в голові. Що там годинник показує? А, вже рано. Припекло ж Нестора загубитись так невчасно. Хоч би кого за себе... Алюр, вільний! Що тобі, Нестор? Бувай. Це куди це двері? За головну людину в зоні! За... Бармена, конечно! А, я забувся. А, можна і так, да? Я якось бачив, когось звідти гранати випадали з цих ящиків. Так, а тут а що це так багато мертвечини? Так, і що тут можна знайти? Що зробити? Ай! Я думав, що можна якось вилізти. Але, мабуть, ні. Ага, ескаватор.
Я не знаю, як залізти. Ну, як попасти в хату? Хіба що в вікні буде видно замка. Але це навряд тут нема. Що ж це таке? Чого ж ти не хочеш лізти? Шукав. Нічого собі, перший раз дядя пустий та голий. Нічого не можна знайти. Як все-таки попасти в ту хатину? Так, якби треба по ескаватору лізти, а до ескаватора не можна вискочити. Десь то якась підказка, де якісь деталі. Буду шукати далі. Коротше, не по ковшу я вистрибнув, а з ось цієї халабутки. А на ту халабутку по забору. Стрибав і от вискочив. Капець, це що, дійсно настільки важко? Сюди залізти. По ескаватору це не вийде ніяк. Там бісакується. На фоці більше трупів. Ой, на міні-карті точніше. Башка. Відкрити КПК. А де цей вантаж? А, ось там. Так, я не зрозумів, там хтось когось перестріляв, да? Ще й кабанчики. Вже другий раз. На цей раз вони мене не зачепили. Де, що за стрілянина тут була?
Хто там кричав? Хто їх покусав? Ну, коротше, давайте, хлопці, удачі вам. Мені треба ось сюди йти. Чи далеко йти як? Ну, дуже довго я там стрибав. Навіть прийшлось в інтернет зайти пробити. Думав, може я щось... Не знаю. Мав хату заскочити. Пляшка води. Два патрона. Так, там знов якісь, мабуть, поселення. Знову тайник новий. Де вони беруться так? Блін. Колись вони стрибати не вміли. Я волісюнювала. Саме у попередніх сталкерах. Ну-ну, я ж заховався. Задравили своїми лимонками. А він мені подобається. Так, капець. Не вистачає трішки. Можна чуть сильніше кинути цю гранату. Никайся, не никайся, все одно найдеш.
Белі. Треба зайти всередину. А де вхід? Наперцовим гранатами. Лети, морди вниз. А, по ящичках. Так, треба ще того єнотика забрати. Блін. Що це таке? Ще як туди зайти? Ого. А може, типу, можна тайничка якогось знайти за допомогою цієї аномальки. Вискочити отуда. Блін. Не. Виходить. Скільки вже нових аномалій показали. Мало того, що вони перероблені, так ще й прикольні всякі бахкалки. Так. ПС, нащо ти так? Коротше, я не знаю. Тихо. Ой. Як це туди попасти? Стривай, сталкере! Не стріляй! Якщо ти повантаж, то забирай. Він мені нахрін не треба. Це все Башка з його тупими ідеями. Я знав, що він десь налажає. Давай домовимось, а? Я все поясню. Ну, пояснюй. Ніхто не мав постраждати. Башка і двоє моїх людей мали підійти до точки заздалегідь і сказати кур'єру, що Шах їх відправив забрати вантаж. Але кур'єр, мабуть, що запідозрив. Обмін затягнувся, Башка затримався, аж раптом приперлися люди Шаха. Почалася мокруха. Сталкере, я просто хочу звалити звідси живим. Я тобі щось відсипав, та Шах нам не платив ні хрена. А, знаю координати його схрону.
У нього там крутий ствол, він його спеціально з великої землі замовляв. Бери це, бери вантаж. І відпусти мене. Згода? Звісно. Гаразд. Давай мені товар та координати схорону Шаха. Знав, що ми домовимося. Скинув тобі координати вантажу та схрон. Невеличка порада. Не світи цим стволом у барі Кодла. Шах не сильно любить, коли тягнуть його власність. Таких заводять до його кабінету, а рештки потім викидають на двір. Не боїмось. Ми б могли і цього вбити, звісно. Але нащо він нам? Так, я тут ще не все обходив. Перше. Аномалія тут не просто так. А може просто так. Але я не думаю, що вона просто так. Вона щоб злізти звідси скоріше, мабуть. Да. А більш нічого тут немає. Дивіться, а там же ж є... Оця платформа. Що як я на неї зараз типу стрибну? Ось сюди. А я думав тут типу тайничок буде. Перевіримо. Воу. Прикольно. It's beautiful. Так, тут у нас аптечка. Де той схорон Шаха? Так я тут бігав. В цьому тунелі. Я там був, я що не побачив. Якісь завдання має бути. Десь я щось десь бачив колись. Ефектно. Там. Екав.
Теракону тепер важко доведеться. Вибирай, сталкере. У мене недорого. Ти хотів, щоб я знайшов вантаж, який втратив кур'єр. Так. Я все ще на нього чекаю. Твій товар в мене. Роботу зроблено. Бачу, ти людина слова. Я теж. Купони вже відправив. Вибирай, сталкере. Хабарчик. А я думав. О, ресівчик появився. Раніше не було. Так, продать. Продать всі. Повертайся з хабарчиком. Я не понял, чому у мене перевантаження. Сорок чотири. А, таврів вже нема. Так, ті пульки, які мені не треба, треба викласти. Вже патрончиків назбирав я немало. Так, треба побігти тайничка того перевірити. Із долі не втекти. Як тобі народу написано, так воно й буде. Дивіться, я підходжу до нички. Я тут був. І де вона? Я що, я це не побачив? Вау, тут магазин. Блін. Я справився з кровосісіком. Звісно, якби не мої. Реально, типу там гранати були. О, а пульки. А це все 40 патронів? Да, ну тут магазин уже на 50. Ну ось таке було проходження. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео.